Вас вітає інформаційний портал Золочів.нет у програмі «Новини за тиждень». Сьогодні дивіться про таке. Християни всього світу святкують Великдень, сповідь в АТО та великодні гостинці для солдат. Виставка великих писанок. У Бродах повним ходом триває будівництво нового заводу ТЗОВ «Електроконтакт Україна». Запрошують на роботу. На автодорозі Золочів-Тернопіль знову ДТП. Нарешті ремонтують дорогу Львів-Золочів-Тернопіль. Запрошуємо на благодійний концерт «Подаруй надію на життя». Сьогодні християни всього світу відзначають Великдень. Це одне з найрадісніших свят, що символізує початок нового життя. Напередодні Великодня у церквах затихають дзвони, виносять плащаницю. Головним християнським обрядом у Страсну п'ятницю є винесення плащаниці. Іде тричі обхід довкола церкви з плащаницею. Після обходу плащаницю кладуть на приготовлений стіл посередині церкви. Віруючі приступають до святої плащаниці і побожно її цілують. В Страсну п'ятницю у церквах замовкають дзвони. До плащаниці християни приступають не тільки у п'ятницю, але й в суботу цілий день. У суботу освячують Пасху. У неділю зранку вся родина збирається за столом, аби скуштувати свяченого. Та й відступить від усіх цих страв, усяке д'явольське насильство, і нехай щезнуть усі привиди ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється свячиця, всі ці страви вкроплення, цієї свяченої води ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Просімо Господа про швидке закінчення війни в Україні і щоб всі мали нагоду відзначити свята під мирним небом. Христос воскрес, воістину воскрес! Днями отець Михайло Сокмановський та отець Юрій Галабуда поїхали на схід, аби відвести допомогу бійцям, що захищають Україну. Отці привезли великодні гостинці та необхідні речі для військовослужбовців. Окрім цього, усі охочі мали нагоду приступити до святої сповіді. Бійці передали привітання із Великоднем. Хотів би скласти всім найщиріші побажання з вдячності цієї ласкавості, яка була приготовлена на нашу таку місію, де ми, я і разом із своїм помічником, оцем Юрієм, мали можливість відвідати Східну Україну, головного свату, завітали до наших військовослужбовців і привезли їм цю допомогу. Допомога була різного боку, так би скажімо, і з різних сторін, і з різних цільових призначень. Найважливіше, звичайно, що це було питання служби Божої, сповіді, як військовий капелан мав можливість з отцем відслужити службу, посповідати, приготувати всіх до часу Пасхи. Дякую, по забі, нині за тиждень буде Великдень. Може, ми б підсумок його нарозили? Себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Ти, Господи, бо ти єси освячення наше, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дорогі співвітчизники, я, стець Василь, хочу від 146-го окремого полка привітати всіх золочівчан, львівчан з святом
воскресінням, пожелати всім смачної Пасхи, всього-всього найкращого, і всім, щоб було мир і благополуччя в сім'ях. Дорогі золочівчани, дозвольте привітати вас з святом Пасхи, побажати мирного неба, спокою, сімейного благополуччя, подякувати, що ви пам'ятаєте про нас, приїжджаєте до нас, передаєте свої вітання, подарунки, смаколики. Дякуємо вам. Дай Бог Божого благословіння, ласки, щоб все було гаразд в родинах, в сім'ях і мир, спокій в нашій ненці Україні. Дякую. Христос воскрес! Воїстину воскрес! Писанками, намальованими талановитими художниками із міст Глиняни, Броди, Жовква, Яворів, Золочів, Перемишляних, Городок, Львів та Кам'янка-Бузька прикрасили площу перед Воскресенською церквою у Золочеві. У час Великодня усі охочі матимуть змогу полюбуватися красою української писанки та зробити фото на їх фоні. Писанками прикрасили різні міста України, зокрема центральну частину Бродів та Бережан. До слова, схожа виставка є і у Києві. Зокрема, в столиці встановлено 585 писанок на Софіївській та Михайлівській площах, також на Володимирському проїзді. Тринадцятого квітня на автодорозі Золочів-Тернопіль сталося ДТП. Водії, будьте обережні за кермом. На автодорозі Золочів-Тернопіль на повороті у село Лука сталося ДТП за участі легкового авто ВАЗ та вантажівки ДАФ. Внаслідок зіткнення автомобіль ВАЗ викинуло на поле. На щастя, обійшлося без жертв. Причини ДТП встановлюються. На початку місяця нарешті розпочалися ремонтні роботи автодороги Львів-Золочів-Тернопіль. Як повідомив Золочів.нет нардеп Тарас Батенко, є реалістичним прогноз на закінчення робіт кінець літа 2017 року. Повідомляють, що уже зроблено 22 кілометри автодороги. Важливо, що підрядна організація облаштовує два шари асфальтобетону товщиною 15 сантиметрів. Обіцяють, що компанія, що проводить ремонт, надасть гарантії на 10 років. А як воно буде, побачимо згодом. До слова, цю автодорогу не ремонтували більше 30 років. У Бродах повним ходом триває будівництво нового заводу ТЗОВ «Електроконтакт Україна». Тут будівельники зводять завод загальною площею понад 20 тисяч квадратних метрів. Новий завод матиме 2 тисячі робочих місць. Для його будівництва інвестовано 1 мільярд гривень. У процесі будівництва використовуються сучасні проектні рішення. Швидкомонтовані енергоефективні металеві конструкції та так звані сендвіч-панелі, які гарно втримують тепло, автоматичні зенітні ліхтарі, сучасне опалення і кондиціонування. Нагадаємо, що будівництво заводу розпочалося у червні 2016 року. Тобто тут взагалі була пуста ділянка, не було ніяких будівель і згідно графіка виробництва робіт ми приступили до цих робіт. Взагалі для заводу дуже сучасні інтер'єрні рішення, дуже сучасні опорядження фасадів, взагалі вигляд заводу. І дуже гарно розпланований генеральний план для того, щоб працівникам було дуже зручно відвідувати свої роздягальні, місця прийому їжі, щоб було світло в цехах для роботи, для того, щоб були всі необхідні комфортні умови для роботи. Ну і якщо я не помиляюсь, то коли приїздили представники замовника, тобто з «Електроконтакту України», то вони відмітили, що це один з найбільших в Європі заводів з їх, як то кажуть, бренду. Цього року «Електроконтакт Україна» святкуватиме своє 10-річчя. І до цієї такої вагомої події ми зробимо собі подарунок у вигляді Бродівського виробничого підрозділу. Якщо почати з історії «Електроконтакту Україна», вона розпочалася у 2007 році у місті Перемишляни. Ми тоді робили перші кроки і ми мали такі сміливі мрії, що ми колись будемо великим, потужним, сучасним підприємством. Ми тоді, звісно, що ще не планували виробничий підрозділ у Бродах, ми не планували ще виробничий підрозділ у Золочеві, який станом на сьогодні функціонує. Але тоді ми сміливо мріяли, що колись ми досягнемо того рівня, коли ми зможемо збудувати
завод великий, потужний, сучасний, прогресивний, такий, який зараз будується у Бродах. Даний завод запланований для замовника BMW. Кабельні мережі, які будуть виготовлятися на даному заводі, вже виготовляються в підрозділі Золочів, як сказав Андрій Васильович, працівниками Бродівського підрозділу. На сьогоднішній день проводиться активний набір працівників, відкривається ряд посад, які займають на сьогоднішній день працівники Бродів. Зрештою, очолили вже деякі відділи працівники Бродів, які були близько року тому назад прийняті на підрозділ Золочеві і проходили навчання. Ми забезпечуємо додаткові соціальні гарантії для наших працівників. Станом на сьогодні це є харчування у їдальні, 80% якого сплачує компанія. Станом на сьогодні це є медичне страхування, яке ми запровадили з початку поточного року. Крім того, ми будемо забезпечувати працівників безкоштовним доїздом до місця роботи, а також з місця з роботи додому. Я думаю, що це також важливий фактор, враховуючи те, що ми працюватимемо у три зміни. У Золочеві виникла пожежа в гаражі. Про це Золочів.нет повідомили у головному управлінні Державної служби із надзвичайних ситуацій у Львівській області. 9 квітня о 13 годині 42 хвилині до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в місті Золочів по вулиці Шевченка, 5 в цегляному гаражі, критому шифером. На місце події виїхало пожежно-рятувальне відділення ДПРЧ 13 місто Золочів. Займання вдалося ліквідувати та запобігти згоранню автомобіля, що на момент пожежі знаходився у гаражі. Пожежу ліквідовано о 14 годині 7 хвилині. Вогнем знищено речі домашнього вжитку на площі 8 квадратних метрів. Внаслідок події ніхто не постраждав. Причина виникнення займання встановлюється. 29 та 30 квітня вперше у нашому місті пройдуть гастролі найстаршого пересувного цирку України Державної дирекції пересувних колективів України цирку «Шапіто Орбіта». Цирк буде розміщений вперше при вході в міський парк здоров'я. Каса цирку, площа Маркіяна Шашкевича, павільйон «Цирк» щодня з 10 до 19 години. Подаруємо шанс на життя Михайлу Кмецю. Для подолання недуги потрібна трансплантація нирки та печінки. Ще залишилося зібрати 97 тисяч 500 доларів. 23 квітня о 19 годині у Золочівському районному народному домі відбудеться благодійний концерт «Подаруй надію на життя». Участь у концерті візьмуть співачка Ірина Лукаш, музичний колектив «Fresh Cover Band» та друзі. Кошти, зібрані на концерті, будуть спрямовані для потребуючих із Золочівщини. Твій ангел посміхається тоді, коли ти робиш добрі справи. Живий звук, вхід вільний. Детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів.нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. До зустрічі через тиждень.